«Сміливий танець» – це 5 тематичних сюжетів і театралізована вистава. Для зйомок у великодньому проєкті залучили місцеві колективи та фольклорні гурти. Окрім акапельного виконання автентичних пісень, хороводів, команда ЮА Тернопіль відзняла тематичні майстер-класи. Зокрема, Ірина Абрам'юк показала, як народжуються писанки. Керамістка Уляна Андрійчук спеціально виготовила свищики – етнічні іграшки, які здавна символізували прихід весни. Великдень – то свято, яке об'єднує, і ми зробили такий мікс. Це і такі великодні пісні, це гаївки, і майстри, які зібрались розказати про атрибути Великодня. Для нас це насправді величезна честь і величезна відповідальність. Для того, щоб відзняти один з епізодів, аналітикиня діджитал-відділу Ірина Моргун перетворила на знімальний майданчик власну домівку. Було дуже цікаво, тому що коли ми випікали ці пасочки, мій дім наповнився отим таким особливим запахом особливого хліба, який в наших оселях панує лише раз на рік. Раз, три, чотири! Добре, стійте, як стояли! Режисерка проєкту Людмила Пиріг розповідає, під час зйомок довелося підлаштовуватися під погодні умови, та вони на заваді не стали. Планували насправді ми цей проєкт набагато раніше. Почали одночасно зйомку і одразу з нами одночасно розпочався сніг. Не дивлячись навіть на цей момент, ми не здавалися. Ми вибрали наш родинний гурт «Зерно», це наш тернопільський колектив. Транслюватимуть проєкт «Кривий танець» о 10:30 2 квітня у День Великодня на всіх регіональних каналах Суспільного.